Активісти продовжують блокувати військову частину 1241 в Івано-Франківську. За словами мітингувальників, є інформація про те, що військові одягають форму і готуються до виїзду до столиці. Пункт пропуску території довкола блокують. 23 січня на підтримку приходили студенти. Є де зігрітися, є що поїсти. Допомагають різні люди. Будь-які коментарі і пресі, і мітингувальникам силовики відмовляються давати. 22 січня декількох десятків офіцерів у цивільному одязі до Києва ніхто не пустив. Кажуть, були спроби вирватися і сьогодні, однак не випускають нікого. Зараз ми маємо інформацію від батьків, які подзвонили і сказали, що вони знову мають команду. От. І наші пости говорять, що вони одіваються усилено зараз в бронежилети і готуються виїжджати.